Лев Толстой казав: «Всі щасливі родини схожі одна на одну». Саме таку сім'ю ми побачили вдома у Ганни Іванівни. Під одним дахом зібрались 4 покоління. І всіх об'єднує і трохи контролює ця маленька тендітна бабуся. Вона говорить: «Маринка, ти диви, дитина моя. Оце мій кусочок, і я командую». Хто вдома ко мені входить, потім завжди спрашують: «Так, як твій генерал Бенедки?» Цей урочистий день до Ганни Іванівни завітали незвичні гості. Свої вітання іменинниці висловили голова міської ради ветеранів Катерина Ізотова, начальник УП та СЗН Олександр Вибернов та Катерина Кирильова, голова жіночої ради. Зачитала Катерина Іванівна привітання і від президента України. Дорога Ганна Іванівна, щиро вітаю вас із славним столітнім ювілеєм. Клоняюся вашій життєвій мудрості, багатому досвіду, незламності перед воєнними великоліттями та труднощами післявоєнної відбудови. Сердечно вдячний за багаторічну самовіддану працю. Радію, що переживши багато бурхливих подій, ви стали свідком народження незалежної української держави. Бажаю міцного здоров'я, щастя, радості, благополуччя. З глибокою повагою, Віктор Янукович. Рідні Ганни Іванівни кажуть, вона є невичерпним джерелом енергії. Жінці, не дивлячись на поважний вік, хочеться приймати активну участь у житті родини. Намагається вона і курей годувати, і на городі порпатись. Та й про власне здоров'я не забуває. Думаю, що от так от Маша? Не можу зрозуміти. Присмотрелась. Ногу піднімає і говорить, захожу, говорю: «Бабуль, ви що робите?» «Та це ж щось у мене втекло. Я ж і кожне утро на 15 разів роблю согнутий 15». Ми зичимо Ганні Івановні та її родині доброго здоров'я і довгих років життя. Та й самі не лишились без добрих побажань. Желаю всім дожити до моїх літ і щоб вас справили вам, як мені. Вікторія Крят, Віталій Чурбаков. Новини, телеканал «Луч».